вам економічної безпеки Служби безпеки України мало місце. Більше того, за моєю інформацією, 2 роки назад провелося внутрішнє розслідування по відношенню до департаменту економічної діяльності Служби безпеки України щодо втручання фармакологічний ринок. Чи можете ви підтвердити цю інформацію, що таке внутрішнє розслідування було? Чи можете ви підтвердити цю інформацію, що пан Сьомочка був фігурантом цього внутрішнього розслідування? Чи можете ви підтвердити цю інформацію, що дані щодо пана Сьомочка передавалися Службі безпеки України? Або такої інформації, це яку я обговорювати, вона не відповідає дійсності. Такого розслідування ніколи не було, вона не проводилася. І матеріали щодо пана Сьомочка не передавалися в адміністрацію президента України. Це до вас питання одне, і питання до пана Єгора Валерійовича. Башка. Єгор Валерійович, в будь-якому випадку, навіть при переведенні одного офіцера спецслужби в іншу спецслужбу, ви були змушені або у вас було обов'язок проводити спеціальну перевірку. Спеціальна перевірка проводиться за, ну ми знаємо, да, там 16 критеріїв проведення спеціальної перевірки, проводиться в тому числі і Службою безпеки, і Міністерством закордонних справ, в тому числі і консульськими відділами щодо наявності або відсутності того чи іншого громадянства і таке інше. Це проводиться і відповідними фіскальними органами, в тому числі НАЗК, яка повинна була проводити практично перевірку всього майна цієї родини, яка переводила. Скажіть, будь ласка, чи проводилась така спеціальна перевірка при переведенні пана Сьомочка? Сімочка з Служби безпеки, Служби зовнішньої розвитки. Чи бачили матеріали такої спеціальної перевірки? Чи враховано було, або чи були в цих матеріалах перевірки питання, які поставили сумніви щодо там можливості переведення чи можливості зайняття посади пана Сімочка в першим заступником Служби зовнішньої розвитки України? Дякую. Будь ласка. Щодо самого розслідування, я не можу вам сказати на зараз інформацію, бо я не маю ні мої фонтану. Я з'ясую це питання. Це по-перше. По-друге, це відносно кримінальної справи щодо правильного бізнесу якісь там, то по інформації того ж Сьомочки є кримінальна справа, вона інформація знаходиться в суді. Я не буду коментувати, бо це не буде юридично неправильно, коментувати, бо це дійсно. Тому я не можу сказати. Якщо є питання по подробиці, я вам відповім. Тобто ви не знаєте, чи проводили спеціальне розслідування внутрішньої служби безпеки по відношенню до пана Сьомочки, коли він працював якраз по фармакологічному бізнесу? Ну, деяку частину я на зоні АТО. Дякую. Значить, я тоді прошу вас записати це питання моє, передати його пану Грицаку для того, щоб ви надали відповідь комітету. Так, точно. На обов'язково, на нормальному, щоб його розуміли. Доброго здоров'я всім. Дякую за запрошення. Вибачте за мій голос, трошки застудився. Значить, ну, як вже сказав мій колега зі Служби безпеки України Віктор Ильич, це те, що за дорученням президента я зробив відповідне звернення до департаменту контррозвідки у зв'язку з появою змін інформації. Наразі проводиться перевірка всіх відповідей. Я думаю, юридично правильно будуть давати з результатом її перевірки. Це перше. Друге, що стосується питань, пов'язаних з нібито протиправною чи можливою протиправною діяльністю цієї свідчої Сьомочки своєї медицини, деталі не знаю, але я от бачу чергове підтвердження, що Артем Сергійович проводить розслідування в кримінальній справі. Наскільки мені депутат Сьомочка, він сам особисто звернувся до антикорупційного бюро за те, що ця кримінальна справа була проведена, перевірка була зроблена. Далі будь-які, скажімо, коментарі чи висновки, чи знову такі там, додаткові дискусії з цього приводу було доречно і юридично правильно робити по результатах роботи, проведеної слідчою. Дякую. Ігор Валерійович, ви не відповіли на питання. Я запитував, чи була спеціальна перевірка перед переведенням пана? Будь ласка, вибачте, так. Значить, в цьому зв'язку хотів сказати, що за моїми даними, спеціальна перевірка проводиться щодо військовослужбовців, державних службовців перед призначенням на відповідні державні посади.
нації надали ворогу, але тут перед вами не вороги сидять, це українське суспільство. Більше того, я хотів би сказати, що ці питання, які ми з вами задаємо, не мають жодного відношення до державної таємниці. Не про те, хто рекомендував, не про те, де знаходиться на сьогоднішній день справа пана Сьомочки. Да, скажіть, є в нас дві лікарні, лежить там десь, от, як пан Георг Кожевий, і лежить, і слава Богу. І слава Богу, хай сюди лежить, їх ніхто звідти не забере. Але коли ви за ДСК говорите про те, що ви не знаєте, де справа вашого першого заступника, то це виникає питання достатньо серйозне. А чи контролюєте взагалі ситуацію в своєму відомстві? Оце виникає питання, це по-перше. По-друге, ви зрозумієте правильно, ви тут уособлюєте собою не просто відомство, ви уособлюєте президента України. Ви обидва людини, які призначаються на посаду указану президента України за поданням відповідними для президента України. І те, що так, як ви себе ведете, ви просто-напросто абсолютно чітко підводите під величезну недовіру до гаранта Конституції. Тому що якщо гарант Конституції підібрав собі таких підлеглих, які не можуть в суспільство надати прямі, зрозумілі, чіткі відповіді, то, вибачте, він сам такий. Ви точно так себе ведете. Точно так, як себе вів вчора Сьомочка на цьому своєму інтерв'ю, яке просто сьогодні вийшло, знаєте, яке виглядає сьогодні просто як фарс, коли людина 4 хвилини читає з суфлера заготовлений текст, а потім каже, я не розумію українську мову. Розумієте? Скажіть, будь ласка, скільки іноземних мов знає пан Сьомочка? Він у вас працює в зовнішній розвідці. Скільки іноземних мов знає пан Сьомочка? Він хоч англійську знає? Я сумніваюся в цьому, якщо він не знає українську. Я в цьому глибоко сумніваюся, що він знає хоч будь-яку іноземну мову. Але Бог з ним не знає і не знає. Це справа не вічі. Я все-таки хочу задати питання дуже зрозуміло. Пан Сьомочка не перший раз з'явився в скандалі, публічній скандалі. Якщо ви не можете надати нам інформацію про це, скажіть нам, будь ласка, про інше. А з чим було зв'язано його судовий позов до пана Грицака в минулому році? Про що судився пан Сьомочка з своїм керівником служби? Ви можете пояснити суспільству, щоб ми склали портрет цієї людини, хоча б психологічний, моральний, професійний портрет цієї людини, яка сьогодні стоїть в центрі уваги всього суспільства? Ми ж не просто хочемо розібратися в одному випадку, ми хочемо бачити, хто такий Сьомочка. Ми хочемо бачити, чому це було. Скажіть, будь ласка, в чому полягав позов до пана Грицака, пана Сьомочка в минулому році? Про що вони судилися? І ще одне питання. Була інформація, що саме пан Сьомочка відповідав за депортацію президента Саакашвілі, коли він керував Київським обласним главком, за силове видворення пана Саакашвілі з України. Ви маєте таку інформацію? Ви можете це підтверджувати, що цією операцією керував Сьомочка? Або ні. Ви не можете підтвердити таку цю інформацію, а ми будемо робити відповідні. Так, да, ми це знаємо, але ми просто у вас запитуємо. Ми хочемо у вас запитати це. Це суспільство сидить українське, і не депутат Чумак запитує, а 45 тисяч його виборців у вас вважаєте, що це запитує. Дякую. За рахунки службової діяльності вивели деякі накладені дисциплінарні взискання. Тобто Сьомочка а за що? Ви можете сказати? За що Сьомочка був Зараз ще трьох немає. Знову немає інформації. Ви йшли сюди на засідання комітету, і у вас немає інформації по головному фігуранту. Вибачайте, Віталій Володимирович, це не повага до нас, ви не підготувалися до комітету. Порядок денний інший, Віктор Васильович. Порядок денний пан Сьомочко. Ви повинні були знати все. Від того, як він народився і які в нього були пальчики, які пальчики були при народженні і який воно кольор волосся у його дружини сьогодні. Ви повинні були прийти і знати все це сьогодні. Ви ж розслідуєте. Дякую. Я вам чітко відповідаю. Ви справи рахунки в оперативному службі.